Дякую. Так, зараз тоді йдемо в спортзал, там дітки і аніматори там є, там виставка дитяча, познайомимося, там поспілкуємося. Оце все, отсюда беріть. Денис, ти представляєш? Що робиш? Клас! Привіталися! Я сам колку не розбираюся, а гонорка це трошки. Подполковники це ух. Однакі дядьки, заступник начальника поліції області. Ви слухняні? Так. Молодці. Ми вас вітаємо. Це для вас подаруночки за вашу гарну поведінку. Нам розповідають, що ви дуже гарні дітки. Ми ще ні разу в поліції не вигравали футбол. Виграємо, пацани? Все, мотаємося, класно, ми все. Пойдем? Да. Ми все тренируємося, все. Поліція, гарантія, 5-0 виграємо. Да? Да. Танюшка, сьогодні один дві тобі привезли, який подарунок. Аня, для народження? Виходь, бігом! Вітаю за народження! Ну що, а тепер давайте з друзями зробимо фото. Пан наша колишна Михайлівка. І потім покажемо друзям, хто що робив. Ніжність, так, називається? Картина. Самі робили, так? Так. Ну, нам трохи допомагала, а так то самі. Сама робила? Молода. Дітки здихають, да? Ну так, зараз я вже говорю. Вітаю вас зі святом. Бажаю вам терпіння, натхнення, здоров'я, щоб наші всі дітки були щасливі, здорові і росли на радість нам. Будемо за них турбувати.